Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». На війні загинув волинянин Євген Шуляк. Росіяни обстріляли центр Чернігова. Українські пілоти розпочнуть навчання на винищувачах F-16 у Данії наприкінці серпня. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув волинянин Євген Шуляк. Чоловік був родом із села Ужува, що на Ковищині. Воїн отримав поранення, несумісні з життям 14 серпня цього року в результаті мінометного обстрілу з боку противника на Запорізькому напрямку. Інформацію про чин похорону загиблого повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцькому районі водій на швидкості в'їхав на стоп та зніс дорожній знак. Як повідомляє патрульна поліція Волинської області, 18 серпня через недотримання безпечної швидкості та неуважність водія на автодорозі поблизу села Усичі сталося ДТП. Керманичем автомобіля «Пежо» не впорався з керуванням та наїхав на дорожній стоп та знак. Внаслідок зіткнення автомобіль отримав механічні пошкодження. Сам водій, на щастя, не постраждав. За прокурорського втручання на Волині в державну власність повернули землі лісового фонду вартістю понад 27 мільйонів гривень. Як повідомили у прокуратурі Волині, Держгеокадастр видав незаконні накази про передачу земельної ділянки лісового фонду, яка перебувала в користуванні державного підприємства «Городоцьке лісове господарство» до земель сільськогосподарського призначення та надалі всупереч вимогам закону передали в комунальну власність. Луцька міська рада на баланс житлово-комунального підприємства номер 3 передала 11 захисних споруд у різних частинах міста і зобов'язала до кінця літа провести їх до ладу. Як повідомляє Суспільне, за словами керівника ЖКП номер 3 Олександра Мартинюка, йдеться про 10 протирадіаційних укриттів і одне сховище. Після перевірки 6 із 11 захисних споруд визнали частково придатними. Зі слів керівника ЖКП, приміщення потребують ремонту. Російські війська вранці 19 серпня вдарили по центру Чернігова, ймовірно, балістичною ракетою. Як повідомив голова Чернігівської ОВА, внаслідок обстрілу росіянами центру Чернігова є поранені та загиблі. Зокрема, окупанти влучили у драмтеатр. Уже відомо про 7 загиблих та 90 поранених, серед них 11 дітей. Наразі на місці працюють медики, правоохоронці та рятувальники. Також у Хмельницькій області після нічної російської атаки безпілотниками поранень зазнало двоє цивільних. Тим часом на Житомирщині сталася пожежа на об'єкті інфраструктури. Про це повідомили перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін та очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Вибухи на околиці Києва сталися внаслідок детонації під час експертизи спеціалістів Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Як повідомив очільник МВС Клименко, за попередньою інформацією, експерти НДКЦ проводили експертизу вибухонебезпечних предметів. На жаль, відбулася детонація. Слідчі та криміналісти Нацполіції працюють на місці події. Сталася пожежа, є постраждалі. Глава СБУ Малюк розповів, як вперше підривали Кримський міст у жовтні минулого року. Щоб непомітно довести 21 тонну гексогену до мосту, співробітники СБУ обмотали вибухівку пакувальною плівкою. Рулони такої плівки, за легендою спецоперації, і мала офіційно перевозити вантажівка. Крім того, СБУ обійшла спеціальні глушилки на Кримському мості, які збивають GPS-координати. Тому 8 жовтня минулого року вантаж плівки злетів у повітря на середині мосту. Малюк також зазначив, що в організації другої атаки на Кримський міст у липні цього року велику роль відіграв офіцер СБУ із позивним «Хантер». Він доклав багато зусиль для створення морських дронів, які підірвали один із символів путінського режиму. Росія вербувала непрофесійних агентів у Польщі, серед яких українці. Їхнім завданням було розвідати польські порти, розмістити камери вздовж залізниць і сховати пристрої стеження у військових вантажах. У березні вони отримали новий наказ пустити під укіс потяги, які везли зброю в Україну. Про це йдеться в матеріалі американської газети The Washington Post. Росія зібрала команду дилетантів, зокрема за допомогою російськомовних постів у телеграм-каналах у Польщі, які часто відвідують українські біженці, серед пропозицій роботи і порад щодо житла. Публікації почали з'являтися на початку цього року. The Washington Post пише, що в цій справі є затримані 12 українців, двоє білорусів та один росіянин. Українці заявляли, що їхніми мотивами були більше гроші, ніж ідеологія.
Президент Володимир Зеленський 19 серпня перебуває з робочим візитом у Швеції разом із першою леді Оленою Зеленською. Зокрема, відбулися зустрічі з прем'єр-міністром Ульфом Крістерсеном, королем Карлом VI, королевою Сільвією, спікером парламенту Андреасом Норлином і головами парламентських партій. Зеленський зазначив, що першочерговим завданням візиту до Швеції є посилення українських військових на землі та в небі, розвиток двосторонньої співпраці, зокрема в ОПК, європейська інтеграція України та спільна безпека в євроатлантичному просторі. Сполучені Штати продовжили тимчасовий захисний статус для українців ще на 18 місяців і внесли інші зміни, які дозволять додатковим категоріям громадян України подавати заявку на цей статус. Про це 18 серпня повідомило Міністерство внутрішньої безпеки США. Продовження статусу діятиме з 20 жовтня цього року по 19 квітня 2025 року. Також Штати розширили можливості для українців, які перебувають у США, приєднатися до програми. Тепер таке право отримали українці, які проживали в США станом на 16 серпня 2023 року. Українські пілоти розпочнуть навчання на винищувачах F-16 у Данії наприкінці серпня. Про це повідомляє CNN з посиланням на Міністерство оборони Данії. Напередодні міністри закордонних справ Данії та Нідерландів офіційно підтвердили дозвіл Сполучених Штатів на відправлення винищувачів F-16 в Україну. Водночас рішення про дату відправлення ще не ухвалене. Це питання обговорюватимуть із союзниками, зазначив міністр оборони Данії. Німецька збройна компанія Rheinmetall має намір розпочати обслуговування танків в Україні вже найближчими днями. Про це повідомив гендиректор Rheinmetall Армін Папенгер. За словами директора заводу, в Німеччині почали навчання перші 12 працівників заводу, який працюватиме в Україні, і до них згодом приєднається ще 12. Він сказав, що обслуговування почнуть вже цього місяця. Керівник збройного концерну також підтвердив намір якнайшвидше розпочати виробництво танків в Україні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!